Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Підхоплюємо марафон з новинної студії. Для вас продовжують працювати канали СІТВ та СТБ. Я вітаю вас. Російська армія пів на третій дня обстріляла Вовчанськ. Загинув 60-річний чоловік. Ще одна людина поранена, повідомив начальник облгвійської адміністрації Олег Синігубов. Її влучання в приватні будинки. Росіяни не припиняють обстрілювати і Харківщину. Від ранку під вогнем ворога опинилося 15 населених пунктів. За словами очільника області, росіяни посилили атаки на Куп'янському напрямку. По населених пунктах завдають авіаційних та артилерійських ударів. Наніс декілька ракетних ударів по Ківшарівці. 9 людей зазнали відповідно поранень. Сьогодні так само фіксуємо удари по цьому населеному пункту. І знову ж таки, це виключно цивільні об'єкти. Це або, як вчора, дві, так би мовити, багатоповерхівки. Служба безпеки України ідентифікувала російського військового, який наказав викрадати і катувати мирних українців під час окупації Балаклії. Це Павло Каширський, старший оперповноважений ФСБ Росії, повідомив речник управління СБУ в Харківській області Владислав Абдула. Каширський разом із поплічниками влаштовували полювання на цивільних з проукраїнською позицією – атовців, волонтерів. Відповідно до знайдених після звільнення міста документів, саме за його наказом були позбавлені волі щонайменше 26 цивільних українців. ФСБшник особисто катував людей, струмов, бив. Полонених не пускали до туалету, погано годували. Він особисто допитував затриманих, намагаючись вибити з них зізнання в коригуванні вогню по окупантах. Каширському заочно оголошували про підозру за статтею «Порушення законів та звичаїв війни». Йому загрожує довічне ув'язнення. Вирішується питання про оголошення злочинця у розшук. Залякував і вимагав грошей від ремонтної бригади. Державне бюро розслідувань повідомило про підозру заступнику начальника одного з правоохоронних органів Дніпра. Той разом зі своїм братом влаштував терор трьом місцевим жителям. Вони свого часу зробили ремонт у будинку, який оформлений на тещу підозрюваного. У січні у садибі сталася пожежа через коротке замикання, але правоохоронець звинуватив у цьому робітників. І почав вимагати від них 200 тисяч доларів. У таку суму він оцінив збитки від пожежі. Щоб вибити гроші, підозрюваний вимагав від ремонтників продати їхні автомобілі, безоплатно відновлювати будинок. А одному із робітників, який служить у ЗСУ, наказав щомісяця віддавати їм його зарплату. Людей залякували в'язницею, а потім і вбивством. Правоохоронець та його брат підозрюються у вимаганні з погрозою насильства над потерпілим. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна. Гасіння полум'я, порятунок потерпілих, пересування крізь дим – і все це на мобільному тренажері. В Одесі вперше відбулося навчання рятувальників у спеціальних модулях з імітацією вогню, диму та за надскладних умов, де СНСники вдосконалювали свої навички. Такий тренажер максимально наближений до реальності, у якій рятувальникам доводиться нести службу. Чи впоралися із завданнями – Олександра Ченкова розкаже. Перша група рятувальників потрапляє у приміщення, що охопив вогонь. Перш за все, порятунок потерпілого. Наступне завдання – загасити полум'я. Після цього одразу фізичні навантаження, імітація бігу та підйому драбиною. Далі – останній етап. Рятувальники кажуть, пробратися крізь задимлений лабіринт в амуніції не так вже й просто. А от третій етап – це вже на виносливість. Наскільки тебе сил хватить для того, щоб допомогти населенню, спасти людське життя. Спеціальні тренажери імітують умови, в яких рятувальникам доводиться працювати. Вогнеборці кажуть, в реальному житті все набагато складніше. В реальному житті ми 24-й етаж, там, на 24-му теж загорітися. То ж саме мундирування, то, що зараз було, тільки ще плюс рукава, ломіки, треба ж підняти, вірівки, це ще плюс кілограм з 15. Одна з головних задач у рятувальника – захистити себе, не отруїтися продуктами горіння, не отримати тепловий удар. Одна з таких важливих деталей – це правильно підігнати амуніцію і правильно одягнути на себе все спорядження. Щоб вони були захищені і вони могли надати на допомогу, а не стати самі жертвами.
Під час повномасштабної війни роботи в рятувальників побільшало. Розбір завалів, гасіння пожеж, пошук та евакуація людей – те, з чим доводиться стикатися чи не щодня. Тож такі навчання допомагають вдосконалити професійні навички. Краще тренуватися, чим працювати в реальних умовах. І завжди всі так кажуть, щоб максимально бути готовими до виконання дій за призначенням. Спеціальні модулі у 2021 році ДСНС подарували німецькі партнери. Перед повномасштабною війною їх встигли вивезти з Маріуполя. Завдяки цьому рятувальники у 12 регіонах України можуть вдосконалювати свої навички. В Одесі підготовку пройшли більше 250 рятувальників. Тепер мобільні тренажери вирушать на Закарпаття. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Факт ICTV. Єдині новини. За 15 місяців повномасштабної війни Росія вбила щонайменше 483 українських дітей. І ще майже 1000 дітей скалічила. 371 дитину вдалося повернути. Такі дані оприлюднив президент України на міжнародній конференції UA «Війна – недоспівана колискова». Глава держави наголосив, сьогодні Україна бореться саме за той світ, у якому дотримуються всіх прав дітей. Ми захищаємо не лише Україну, а й усю вільну Європу, права всіх вільних людей. Також Володимир Зеленський повідомив, що напередодні розпочав роботу Центр порятунку і захисту дітей. Це платформа, на базі якої будуть об'єднані українські та міжнародні зусилля задля повернення депортованих дітей, їхньої реінтеграції. І сьогодні самого ранку президент ознайомився з роботою цього центру. А на конференції Володимир Зеленський зачитав уривки із щоденника 8-річного хлопця Єгора, який жив у Маріуполі перед початком повномасштабного вторгнення Росії, а згодом і у блокадному місті. Президент назвав появу такого щоденника в 21 столітті доказом того, що події Другої світової війни не застерегли світ від нових воєнних злочинів, які чинить Російська Федерація. Хлопчик Єгор з Маріуполя знає цей біль. Про це наступні спогади з його щоденника, і особливо моторошно, коли усвідомлюю, що ці слова написані дитячим почерком. У мене рана на спині, здерта шкіра, у сестри поранення голови, у мами видерте м'ясо на руці та рана на нозі. У Вінниці відкрили реабілітаційний центр національної мережі «Рекавері». Цей проєкт втілюють у життя Віктор та Олена Пінчуки. Його мета – розбудувати реабілітаційну галузь в Україні, щоб наші захисники та захисниці відновлювалися після травм на фронті відповідно до сучасних міжнародних стандартів. Центр у Вінниці вже четвертий, відкритий у межах проєкту. Загалом у планах до кінця року створити 10 сучасних реабілітаційних центрів у різних областях України. Це дасть можливість пацієнтам з того чи іншого регіону проходити реабілітацію ближче додому та поруч з рідними. Крок за кроком Руслан вчиться заново ходити. Захищати країну пішов торік у травні. Звільняв Херсонщину, тяжке поранення отримав під Бахмутом. 30 уламків від снаряду в голові спровокували крововилив та інсульт. Один уламок хірурги витягнути так і не змогли. У мене була паралізована повністю права сторона, я не міг рухатись взагалі. Але завдяки довготривалої реабілітації, наполегливій праці, воно... Слава Богу, встановлюється. Руку відчуває, тепер головне – відновити ногу. Віднедавна займається на такому тренажері, який імітує реальну ходьбу. Лікарі та Руслан вже бачать результат. Звичайно, відчуває полегшення, впевнений шаг. Відновлюється захисник у сучасному реабілітаційному центрі «Рекавері», який нещодавно відкрили у Вінниці. Це проєкт, заснований Віктором та Оленою Пінчуками. І це вже четвертий заклад мережі таких реабілітаційних центрів по країні. Облаштували його на базі Вінницької лікарні, бо тут сформована професійна команда реабілітологів. Але з обладнанням була біда, все старе. Тут раніше було відділення бальнеології. Ванни, масажі для бійців з важкими пораненнями неефективні. Завдяки проєкту «Рекавері» в приміщенні зробили капітальний ремонт, встановили найсучасніші тренажери і медостаткування. Наші спеціалісти, завдякуючи фонду Віктора і Олени Пінчук, проходили навчання. Нас запрошували, наших спеціалістів запрошували в Київ на навчання, в Одесу. На сьогоднішній день, маючи вже команду, маючи обладнання у цій залі, ми є найпотужнішим реабілітаційним центром на просторах Вінницької області.
Серед пацієнтів центру захисники з ампутаціями, складними мінно-вибуховими пораненнями, спінальними, черепно-мозковими травмами та контузіями. У залі фізичної реабілітації тренажери для пацієнтів з різними видами функціональних порушень. Одночасно можуть займатися 12 військових. Цей тренажер «Левітас» взагалі універсальний. Травми спини, травми суглобів можна пропрацьовувати, травми шийного відділу, грудного, поперекового. А ось ця роботизована рука тренує і відновлює рухові функції рук. Після травми немає оцього руху, а апарат допомагає зробити пальцем той рух, який був до травми. Поруч кабінет фізіотерапії, надсучасне обладнання для магнітної, ультразвукової, лазерної терапії, електростимуляції. Проєкт «Рікавері» – це приклад ефективного партнерства бізнесу і держави. Сучасні реабілітаційні центри для наших захисників та захисниць відкривають на базі державних медзакладів. Такі вже працюють у Києві, Дніпрі, Одесі, відтепер і у Вінниці. Професійної реабілітації нині вже потребують сотні тисяч героїв та героїнь, які за нашу незалежність заплатили своїм здоров'ям. Держава до такої кількості була не готова, тому місія проєкту – створення мережі інноваційних реабілітаційних центрів по всій країні. У планах на цей рік надати допомогу щонайменше 11 тисячам військових. Ми так вирішили з моєю жіною Леною. Один із важливіших фронтів – це фронт от такий медицинський і гуманітарний. І це одне з наших таких дуже важливих, пріоритетних для нас направлень діяльності во время цієї війни. І ми розуміли, десь рік назад, навіть чуть раніше, почали займатися запуском этого проекта, потому что мы понимали, что, к сожалению, десятки, а может быть, скорее, сотни тысяч наших героев, героинь будут нуждаться в реабилитации. Они защищают независимость страны и нашу независимость. Что-то у них там случится, они попадут сюда, мы будем тут сражаться за их независимость. Потужність медзакладу 52 ліжка. Загалом відтепер майже 1100 героїв та героїнь на рік зможуть отримати якісну реабілітаційну допомогу у Вінницькому центрі рікавері на обладнанні останнього покоління. Реабілітацію проходить син Катерини, йому лише 21. Після поранення важка амнезія. Місяць реабілітації і є прогрес. Цей реабілітаційний центр – це дуже, дуже круто для нашого міста. Це дасть можливість нашим хлопцям одужати, реабілітуватися якісно і продовжити своє життя в майбутньому, або вони будуть захищати Україну на подалі. За словами засновників центрів рікавері, фізична реабілітація – це лише перший етап проєкту. Далі наші герої-захисники потребуватимуть психологічної, а потім соціальної реабілітації. Ми стали країною ветеранів, тож мусимо зробити все можливе задля їхнього комфортного життя після фронту. Наталя Кулик, Євген Тур, Факт СІТВ. Єдині новини. Місяць після трагедії в Умані, в ніч на 28 квітня, російська ракета влучила в житловий будинок і забрала життя 23 мирних жителів. Нині вже завершений демонтаж аварійних плит у дев'ятиповерхівці, зруйнований під'їзд огородили, а сам будинок оснастили камерами відеоспостереження від мародерства. Безпеку контролює поліція. У навколишніх будинках, які постраждали від вибухової хвилі, продовжують склити шибки і балкони. Уже встановили 675 вікон із 1500. Жителі чекають результатів експертизи від Державного науково-дослідного інституту будівельних конструкцій. Там мають дати відповідь, чи можна відновити пошкоджену багатоповерхівку. Ми все-таки очікуємо рішення, тому що квартира в аварійному стані, і знову ж таки, я повторюся, двоє дітей, ну це дуже страшно там жити, перебувати. Поруч квартира обрушена повністю. У нас за планом протягом найближчого вже місяця оцього терміну з вікнами питання закрити, за виключенням головної будівлі, де ми маємо комплексним підходом відновлювати вже єдиним підходом, єдиним комплексним планом відновлювати зазначену будівлю. Сучасне мистецтво має стати ресурсом для наповнення і більшої стресостійкості людей у часи війни. Тож в Українському домі відкрили виставку робіт, створених за рік повномасштабного вторгнення Росії. Назва символічна – «Як ти?». Організатори стверджують, саме це питання стало проявом турботи і любові для українців. На виставці представлені понад 1500 робіт майже 100 художників. Вони продемонстрували, як переживали цей час. Основою виставки є архів мистецтва воєнного стану Українського музею сучасного мистецтва. Від 1-го до 5-го поверху – різні періоди війни. На екскурсію прийшла й перша леді Олена Зеленська. Вважає, що мистецтво – це своєрідна терапія.
Мистецтво – це якраз вивільняє. Це ініціатива, ти щось робиш, ти бачиш результат, а потім цим результатом хтось може насолоджуватися або бути обуреним, але це щось. Це все відбувається від емоцій. Тому, мені здається, тут немає навіть кордонів між ментальним здоров'ям та мистецтвом. Це все одне ціле. Такі новини на цю мить. Більше о 17:00. Марафон триває.